В Івано-Франківську відбувся конкурс сніговиків. Змагання традиційно відбулися у парку культури імені Тараса Шевченка. У конкурсі взяли участь 26 команд, у складі яких було майже 100 осіб. Вони ліпили губку Боба, гарпію, білосніжку та гномів, русалоньку, сніговиків, замок дракона, панду, черепаху, крокодила, зайчиків, котиків та песиків. Абсолютним переможцем у конкурсі стала команда «Станіславські батяри», яка виліпила українську снігову сім'ю. Друге місце зайняла команда «Мокра морква» зі скульптурою русалоньки, і третє місце посіла команда «Максимус», які виліпили сніговий палац. Ми йшли в парк просто відпочити, і виявилося, що ліплення сніговика може принести дуже велике задоволення. І я, ви бачите ці посмішки на дитячих обличчях, я думаю, що все говорить за само за себе.